Так, дуже день добрий, шановні учасники нашого відзначення цього дня. Про можливість цієї катастрофи та її наслідки ми досить ґрунтовно обговорювали на минулорічному Дні Чорного моря. Це і дуже цікаво, це було презентовано і можливість і така, і можливі наслідки нашим шановним Олексієм Віталійовичем. Тоді, до речі, у нас в роботі брав участь і Павел Голлін, який розповів про результати моніторингу малих катаподібних в нашому регіоні. Тобто ми продовжуємо формувати нові традиції відзначення, і цією складовою це є наукова частина, без якого зараз це свято вже, я думаю, що не мислимо. Далі питання. Слайд, будь ласка, слідуючий. Було, коли ми прознали інформацію, що відбулася така подія руйнування греблі, то насамперед, як говориться, оперативно провели декілька заходів. Перші заходи це, по-перше, вивчити на максимум інформації, які території можуть бути дійсно пошкоджені, що які об'єкти можуть пошкоджені. Проаналізували той пласт інформації і встановили мірну лінійку, на яку ви бачите, така мірна лінійка. Зрозуміло, що виконавець це лінійка, яка була встановлена на території вже окупованої території. Він не врахував, як говориться, масштаб його розмір, це було всього лиш 90 сантиметрів. І ці дані ми намагалися поєднувати із активним аналізом спутником Зінько. Будь ласка, наступний слайд. На цьому слайді ми тут показано деякі оселища, які могли б заливатися внаслідок повені. Це насамперед зрозуміло Б'ємкове плавні. І ось дуже цікавий перший, де озеро Солене, це прорив у 2012 році, як воно затопило, але воно недалеко звісно, що зараз воно відбулося практично майже так. Наступний, будь ласка. Основний підйом в нас зафіксовано було 1 метр 10 сантиметрів від позначки 6 червня. Та відповідно найбільша площа затоплення була у нас на 8-9.06 і трималася вона до 15 червня. Відповідно до заданих супутників Sentinel, в межах Кімбурського півострова Миколаївської області орієнтована площа затоплення на той час склала 2530 гектар. Це загалом. В тому числі 1472 – це НПП Білобережжя Святослава, 942 – РЛП Кімбурська коса і 116 – Чорноморський біосферний. Із цієї нашої площі були озера, зрозуміло, заболочені ділянки, але 1222 – затоплені верховий ярус суцільних прилеглих ділянок, з якого весняний період були такі випадки, коли затоплювалося від 400 до 500 гектар. Тобто, біля 700 гектар зона була залиття, яких не відмічено за період спостереження з 1950 року минулого сторіччя. Таким чином можна стверджувати, що 10% суходільних ділянок парку умови змінились досить істотно. Будь ласка, далі. Вода почала спадати з 18 червня і станом на 30 рівень максимально впав. І ми, як говориться, свою роботу, результати затоплення, я б їх розділив на дві категорії. Це те, що я сказав, прогнозований, такого теоретичного характеру. Цим займалися представники відділу на вільній території та фактичні. Вони виявлені безпосередньо на окупованій території, на локальній ділянці села Васильівка, нашим науковим співробітником Марко Васильовим Олегом. Не було, як сказано, було водомірну лінійку, що ви бачили на слайді. І ці дані поєднувалися з активним аналізом супутникової зйомки. Три рази на добу ми знімали ці покази і робили такий симбіоз, аналіз проведених досліджень та своєрідної натурної перевірки, що в зв'язку з замінуванням як своїх кімбурських мін, так принесень повені чужих та встановленням окупаційним режимом, зрозуміло, досить обмежений на площі, і тільки він здійснював в межах села Васильів. Можливі прогнозовані втрати без різноманіття.
На ділянках затоплення при тривалому періоді затоплення могли бути пошкоджені та навіть знищені наступні природні об'єкти. Ну, по флорі це зрозуміло, там порядка 200 видів описано, але ми акцентуємо увагу на ті, які внесені в охоронні списки. Це Береза Дніпровська, Волошка Короткоголова, Жухняк, Житняк Пухнато-Квітковий, Золозелець Блачисний, Золозелець Розмальований, Кеола Дніпровська, Солнечний і так далі. Фактичний результат. Наступний слайд, будь ласка. Фактичні результати ми замірювали, зробили також таку своєрідну тимчасову пробну площадку на місці, де наші почали відходити води. І це ж на фото наш герой Олег Маркоуцан. І фактичні результати встановили, що да, випадіння рослин деяких, особливо однорічних, дворічних, спостерігалось, але не більше 10% від травостою. Ну, на городах, так, довідково інформативно, на городах кімбурян вимокли всі овочі культури, і для них було делікатесом протягом літа покуштувати навіть помідорину. Наступний слайд, будь ласка. Ну, оскільки у нас підтоплення відбулося, зрозуміло, в наших територіях, які в нас традиційно входять для дуже важливої для орнітофауни території, він у нас все-таки носить більш прогнозний характер, але він максимально наближений до факту. І він, на жаль, співпав у фінальній частині гніздового періоду. Ну, ми визнали види птахів, які були спостережені, як яйцекладки та молодь, яких ми могли спостерігати протягом тривалого періоду. У нас є для цього прекрасне дослідження і прекрасний орнітолог. З водно-молодних птахів тут і лебедь шипун мог постраждати, крижень, черн, чорного дзьоба, попелюх, наступний слайд буде. Бугай, бугайчик, чекура, велика цапля сіра, цапля руда, пернікоза, луня, чернодяний, пастушок, водяний, курочка водяна, лиска і коловодник звичайний. Серед, наступний слайд. Серед лучно-степових та деревно-чагарникових видів постраждали посмітюха, жаворонок степовий, жаворонок польовий, щеврик польовий, кропив'янка сіра, саркопут терновий, просянка, вівсянка та інші. Ну, незважаючи, наступний слайд. Незважаючи на те, що зарегулювання Дніпра ну, мало свій ефект, але періодично були здійснювалися викиди, плавні комплекси ну, періодично все-таки затоплювалися. Ну, але вони не мали такого зрозумілого масштабу, як після підриву дамбу, та відбувалися до основного періоду та періоду завершення гніздування на зонах і затоплення. Ну, по іхтіофауні. Прогноз у нас був прогнозні дані. Прогноз Васильівки Біянки у плавні, їх внутрішні озера були природними нерестовищами риби, сімейство короб. Потрапляння у водойми забрудненої води стало, напевно, критичним фактором для ікри та молоді риби. Ну, як так і при потрапляння їх у факти у понижень. Ну, зрозуміло, що була загроза і для чорноморських видів дельфінів. Ну, а виявлені факти, що виявлені факти – це потрапляння дійсно молоді візуально спостережено у численні водні пастки понижень, де вони або загинули, або стали кормом, якого, про що говорила Галина Григорівна, скоріше кормом для птахів, яких було дійсно дуже-дуже багато. Дуже багато і скупчення, яких місцеві жителі до цього не спостерігали. Ну, а їх відповідним чином фіксував Олег Євгенійович Маркоуцан. Ну, і також довідково в акваторіях парку, ну, зрозуміло, збільшились на два види прісноводних риб. Це в'юн та лин. Щука, що раніше була лише епізодична весною, вона стала постійним мешканцем акваторії. Наступний шлях. Ну, наземні тварини, зрозуміло, що постраждали. Ну, багато видів мешкало в цій території, починаючи від ящурки, гадюки, степи, полозів. Але найбільше постраждали ці види, що мають жорстку територіальну прив'язку, є сілий спосіб життя. Це насамперед рембіранчик та свина, сліпак піщаний, з високою ймовірністю загинули в зонах затоплення, особливо по сліпаку піщаному. Там ситуація 100% відтворюється програшна, тому що у нього останній час наблюдалася, як говориться, зміна. Він рухався, наоборот, понижені міста в зв'язку з зміною кормової бази.
І зрозуміло, на тих територіях це була для нього трагедія. Слідуючий слайд, будь ласка. Ну ось додатковим таким фактором, стресовим фактором, стрес-фактором є те, що це зони, ну якщо поглянемо на картосхему, там картосхему звижу, зверху пожеж і затоплення, то ми зрозуміємо, що ті території, де пройшли недавно пожежі, потужний фактор турбування, поєднання негативних факторів, фактор цього постійного стресу, навіть знищення, корінним чином змінює біот, змінив біот. Так і не дає часу на її природнє оновлення. Наступний слайд. Ну і забруднення. Забруднення в нас, можна сказати, що це, як то говориться, тільки за рахунок, виявлено за рахунок супутникового моніторингу. Воно виявлено 28-29 червня. Методичної шифрації спутникової зйомки постраждала практично вся територія нашого відведу, ну, Дніпробузька лимани і моря. І на локальній ділянці безпосередньо селі Васильівка, ну, забруднення продуктами нафтохімії не зафіксовано. Не зафіксовано, тому що може бути цьому напрямок вітрів, ну, пікові періоди течей, і відповідно спрацював природний фільтр зарослення черети. Ну, а загальна площа, як я говорю, Дніпробузька лимана, це у нас 3700, і Чорного моря 19700. На Ярлицькій затоці, де ми планували провести разом з Інститутом морської біології, це ще я цю ідею з 2020 року ношусь, дослідження розроблених багаторічних моніторних площадках та маршрутах, та чітко, ну, як це було в 2013 році, тобто був 10-річний період, і це були дуже прекрасні дані для того, щоб відслідити дійсно реальну динаміку природних процесів. Але, на жаль, вже природні процеси мають дуже-дуже сильний антропогенний вплив. Нами не зафіксовано забруднень, і це, як можна сказати, слава Богу. І нехай це буде, ну, маленьким відступом, але експедицію ми планували і плануємо, і проведемо, дай Бог, поскоріше, присвятити пам'яті дійсно прекрасних науковців, титанів української морської біології, академіків Юналія Зайця і Бориса Олександрова, з якими ми дійсно мали честь бути знайомими, які не могли просто залишити твою душу, твоє сознання просто, так сказати, без участі. Вони були у нас на Кімборні, брали участь у відзначенні Дня Чорного моря, і це до сих пір ми з теплотою згадуємо. Будь ласка, наступний слайд. Ну, тут про це теж вже сказано, фактично, ми прогнозували негативні фактори, але є і оптимістичні фактори. Ну, я не буду просто повторятись, вони тут ось про них названо. Тобто, дійсно, природа, вона не дає, як то говориться, однобокості, все-таки є в цьому і якийсь механізм компенсації, що вона дає все-таки вихід для себе. Ну, слідуючий, наступний слайд, будь ласка. Ну, а наступний слайд є заключним, і він такий також такого трошки пафосного характеру. Ну, ми віримо, що по закінченню війни Чорне море нам ще яскравіше сміхнеться, і наш Дніпро ще більше зрадіє. Ну, а ми згадаємо вже на місці їх з'єднання, їх вод, прекрасних людей, що присвятили своє життя його дослідженню та збереженню. Ну, дякую за увагу. Вибачайте, тому що грипую.